Вітаю, друзі! Ще 8 червня, тож 3 тижні тому, на тлі дискусії, яку розпочала наша влада, а що ж таке перемога і що можна вважати перемогою, я повідомив, що, друзі, поверніться на землю. Яка перемога? Ми повинні утримати те, що в нас вже є. Це, до речі, вже непоганий результат. Так, не перемога, але й не поразка. І дивлячись, як ми втрачаємо Константинівку, яку ми можемо остаточно втратити до кінця року, я тоді написав, що в цей час на Харківщині через відсутність особового складу в підрозділах, через те, що Міністерство оборони погано забезпечує дронами підрозділи, ми можемо втратити селище Гранів та як наслідок взагалі всю Козачу Лопань. І туди обвалиться вся логістика, так відкриється дорога на Харків. Більше того, я тоді вказав після спілкування з військовими, що зусилля ворога говорять саме про його цілі, що він буде намагатися захопити Козачу Лопань. А у нас, ну що можу сказати, бездіяльність Федорова, мабуть, говорить про те, що він не проти. А мовчання з боку окремих військовопосадовців, як на високих посадах, до речі, говорить про те, що вони все знають, але або не хочуть, або не можуть щось робити. Бо, може, якісь є команди з офісу, не знаю. Але тоді військові попереджали, що без збільшення кількості свого складу та без покращення забезпечення дрона ситуацію не виправити, а вона навпаки погіршиться і створить пряму загрозу спочатку логістичного забезпеченню ЗСУ і Сил оборони взагалі в цьому регіоні, а потім і пряму небезпеку на Харків, для Харкова, тому що це, по-перше, буде можливість обстрілювати Харкова зі ствольної артилерії, а по-друге, це відкриває фактично можливість наступу на Харків. Ці попередження були тоді проігноровані. Зараз ми маємо відповідь від ООС на запит журналістів Української правди. Ворог здійснює спроби штурмових дій в напрямку Козачі Лопань, здійснивши тактичне вплинення на ділянці державного кордону України в районі населеного пункту Гранів. А силами оборони фіксуються реальні спроби перетину кордону та інфільтрація російських підрозділів у напрямку Козачі Лопані. Вибачте, якщо це не визнання, що у нас там проблема, то що це? Ну так, звісно, туди спрямовують зараз в авральному режимі когось, хто може це зрятувати. Але давайте відверто. Про це ж попереджалося раніше. Більше того, про те, що є така загроза і небезпека, всі казали. І тепер російська армія, використовуючи тактику інфільтрацію, просовується через кордон на Харківщині та рухається в напрямку Козачі Лопань, що розташована за 2 кілометри від кордону. За даними журналістів, щонайменше вже тиждень є наявність військових Російської Федерації в самому селищі. І військові наші підтверджують про це, що так, скільки там окупантів невідомо, їх намагаються вичавити звідти, використовують і впівіхи, але ще раз, 3 тижні тому я публічно про це повідомив. Можна було врятувати ситуацію, але схоже, що влада сконцентрована не на цьому. Тож, ми бачимо, як через відсутність людей і дронів інфільтрація ворога триває. А чим займається Верховний Головнокомандувач? Щось мені здається, він, схоже, не тим займається, чим повинен. Бо прогавити ще один наступ, а потім розповідати, що це фортеця Козача Лопань. Ну він же вже казав це про фортецю Бахмут, про фортецю Авдіївку, про фортецю Вугледар, про фортецю Солідар, про фортецю Часів Яр. Там, що у нас наступна фортеця? Констаха? Про фортеці Покровськ і Мирноград він взагалі вже не згадує. Ну так, звісно, владі приємніше говорити про атаки по Криму і НПЗ, особливо, якщо вони вдалі. До речі, щось вже декілька днів не чути, як вибухають помітно великі МПЗ, а ті, які ремонтуються, спалюються знову. І, до речі, є і малі МПЗ, їх теж треба знищувати. Але тут треба казати відверто, все відбувається без Офісу Президента, виключно зусиллями Сил оборони України. Одночасно далекобійні удари наносять так звані діпстрайки СБУ та ГУРМО, а також сили ССО, а мідлстрайки Збройні Сили України. І тут респект силам безпілотних систем. В будь-якому випадку, давайте розберемося, що відбувається в цей час в Україні. Україна цей час обговорює все, що завгодно, але не вирішення проблем мобілізації, вирішення проблем забезпечення військових дронами і всім іншим. Вирішення строків служби. Чому? Ну тому що у нас знову постійно, вибачте, але вся влада сконцентрована на питання, де би що,
хапнути. Не вірите? Так ви подивіться просто за останній час, що відбувається на цьому напрямку. Спочатку НАБУ і САП повідомила про незаконне збагачення майже на 13 мільйонів по депутатові забороненої партії ОПЗЖ Олександру Качному. Потім повідомила про те, що отримав підозру і фактично спрямовано буде в суд за хабар за кришування кол-центру. Депутату Тищенку вручили підозру. І окрім того, там ще є і незаконне збагачення. За версією слідства депутат легалізував 12,6 мільйонів гривень незаконного походження, оформивши фіктивний договір дорогування коштів із колишньою дружиною. До речі, питання до того, наскільки вона колишня. Окрім того, за Галущенка внесли заставу 150 мільйонів гривень. Це схоже, щоб він не почав говорити, бо Галущенко втомився сидіти в таємній камері. І кажуть, що вже готовий, ну і не треба забувати Кузьміних. Це взагалі наша бубочка, яка отримала нарешті за те, що поклав свій болт, а інакше не скажеш, на суди. Ну, взагалі, я поясню. Його ще затримали до початку повномасштабного вторгнення. Так, в зв'язку з затримали зараз за те, що відбулося. Тоді він отримав підозру в корупцію за те, що за 558 тисяч гривень хабаря сприяв приватній компанії на тендері по запущенню медобладнання для лікарні Житомирської області. Тоді це було 20 тисяч доларів. Зараз 558 тисяч – це гривень. Це менше 15 тисяч доларів. Ну, до речі, давайте відверто, поки вся країна готувалася до шашликів, а окремі депутати готувалися до хабарів, замість того, щоб разом готувати країну до оборони відсічі. Тож маємо те, що маємо. Але все це відбулося до початку повномасштабного вторгнення, а зараз Кузьміних затримали. Ще раз, нардепа від «Слуг народу», якого Зеленський привів 2019 року до Верховної Ради, затримали за систематичну неявку у судові засідання у справи от про те, що я розповів. А знаєте найцікавіше, що просто Кузьміних ігнорував суд і не приходив на нього. Більше того, останньою краплею для антикорупціонера стало те, що депутат останню свою неявку на суд пояснив службовим відрядженням. Знаєте куди? До Іспанії. Ну, звісно, влітку в Іспанії працюється найкраще. В Іспанії дуже попрацювати це закартілося слузі народу влітку. І звісно, що між явкою на суд і поїздкою до Іспанії «Слуга народу» обрав Іспанію. Дивно збіг обставин. І звісно, що між судом і Іспанією обирати дуже важко. Але «Слуга» впорався і полетів до Іспанії. Тож це стало останньою краплею, і його затримали, привели в суд, і суд розглядав клопотання антикорупційних органів про зміну запобіжного заходу про утримання під вартою без альтернативної застави. Але самий справедливий суд в Україні, антикорупційний суд, подивився, каже, ну не втік же остаточно, тому ВАКС обрав запобіжний захід нардепу Кузьміних у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного браслета строком на 2 місяці. До речі, через це ж все пройшов і Тищенко. От дивна ситуація. Взагалі по Тищенку дуже смішна ситуація, тому що це ж не перша вже його підозра, там в нього одна за іншою, але схоже, що потрохи зжимається навколо нього ця історія. І екс-улюбленець Зеленського, але й залишаючийся сьогодні кум Єрмака, схоже, може стати тим, хто запустить дуже веселий тренд. Здавати всіх і все, аби не сісти. Але найцікавіше в цій ситуації інше. Що знову країна обговорює оці факапи, замість того, щоб обговорювати ситуацію в Козачій Лопані. Оце пряма небезпека для Харкова. І це треба розуміти. Але влада шоуменів про це мовчить. Дякуючи, хоч НАБУ і САП говорить про корупцію. Влада і про корупцію мовчить. Як мовчить і про те, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Влада взагалі мовчить про все, про що не може відрапортувати, що це досягнення. Ну, може, тому і переважна кількість людей вже давно хоче поміняти Зеленського, як тільки закінчиться війна. Вже 67% таких. А 74% українців взагалі вважають Зеленського відповідального за корупцію в Україні. Офіційна статистика. До чого я все це веду? Для того, що поки одні боронять Україну, а інші розкрадають її, дуже важко отримати перемогу
а не тільки обговорювати, що вважати перемогою. Якщо влада не змінить свій підхід, на жаль, у нас попереду дуже складна ситуація. І всі удари по Росії будуть марними, якщо не вирішити внутрішні питання. Може, досі красти, а? Володимир Олександрович, ви там хоч своїм скажіть, щоб вони припинили, бо це якась ганьба. Тотальна. До речі, там ще по одній мадам, якщо я не помиляюся, це по цій сироїд, скороход, верніше, вибачте, теж там закінчилась там, так, яка намагалася продавати санкції РНБО, так от розслідування по ній теж закінчилось. Якщо чесно, оці тотальні просто хвилі корупційних скандалів вже втомили. Може, вони припинять просто красти, ну, може, закінчиться, бо інакше, ще раз кажу, ми не вигребемо. Вони ж країну розграбовують, а значить, зменшують можливості українців захищатися. І, до речі, кожний корупціонер несе відповідальність за те, що, наприклад, в той самій Козачій Лопані не вистачає дронів. Це теж не варто забувати. Я далі слідкую за тим, що відбувається, і сподіваюся, ви теж. Тому дякую вам, що дивитесь ефір, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Окремо подякую, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, доєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Тримаємось разом, всі сили згуртовуємо на потреби ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.